Виставка історичних експонатів та речей побуту, шедеври місцевих ткаль, богатирські ігри та концерт. У Буштинській громаді відгуляла тереблянська ярмарка. На дійстві, що проходило на сільському стадіоні, можна було послухати розповіді краєзнавців про минуле села, побачити унікальні експонати, які зберігаються у місцевих хатах-музеях, поспівати разом з народними гуртами та улюбленими зірками і просто відпочити душею. Табличка нашого села – Теребори, тобто Теребля. Тячівського Яроша. Це єдина табличка, що залишилася від Тереблі. А це чехословацька, котра була раніше. На ярмарку можна було придбати і продукцію ручної роботи від сільських майстринь, які ще зберігають давнє ремесло. Ткуть строкаті доріжки з уживаного текстилю, які називаються веретами. Кажуть, що споконвічне жіноче заняття у Тереблі культивують одиниці, але місцеві ще й досі використовують такі речі в інтер'єрі, перейнявши премудрощі ткацтва у мам і бабусь. Ото я спеціально купляю ця нитка, десятка, або там буде двадцятка. Після спеціально жінка, що то снує, мотає. Так, потім є такі поставлені, ну кажуть, по-своєму, по-давньому, кросна. Ото там намотує, після там бердо кладеться, нечільниці всяка, це всі причандаля. І в торубані тряпка поміжити. На фестивалі можна було не тільки торгуватись, а й, наприклад, зробити стильну зачіску. Ми школа перукаря, прийшли сюди робити афрокосички і віддихнути. Брові. Брові. Татуаж. На ярмарок прийшли не лише місцеві мешканці, а й жителі сусідніх сіл. Люди кажуть, скучили за такими гуляннями. Дуже цікаво. Ми давно дуже чекали таке свято. В нас проводиться майже кожен рік. Зараз дуже цікаві в нас конкурси проходять. Ми дуже чекаємо, вечора. У нас будуть виступати Іван Пилипець, буде Роман Скорпіон. Свої таланти демонстрували тотешні юні таланти та творчі колективи різних поколінь. Будемо ставити сценку, виступати будемо, коломийки співати закарпатські. Гарне свято, у нас вже було свято присвячене сиру в Чумалеві, а зараз присвячене ярмарці. Дуже гарно, що зберігаються традиції українські, народні, сільські. Дуже приємно, що в нас такі свята проводяться в нашому селі. Дуже приємно, що нас запросили. І ми хотіли б, щоб наше свято продовжувалося кожен рік. У програмі свята були різноманітні конкурси, ігри богатирів, розігрували лотерею та збирали кошти на благодійність. З концертом виступали зіркові виконавці Іван Пилипець та Роман Скорпіон. На завершення – дискотека і фаєр-шоу. Головним організаторами виступили Буштинська селищна рада та Тереблянський староста. Проводжуємо в кожному населеному пункті фестиваль для того, щоб покращити туристичний потенціал Буштинської громади. Ми хочемо залучати інвесторів, туристів, щоб розвивати наш край, особливо сільський зелений туризм. Тереблянська ярмарка з того пішла, що у нас є наші майстри місцеві, які виготовляють різні там смаколики, різні свічки, там різну косметику власного виробництва, меду. І вирішили так зробити таку ярмарку, щоб популяризувати їхню продукцію, а також залучати наших туристів. Талантів в Тереблі дуже багато. От саме такий фестиваль, як сьогодні, дає можливість проявити себе, показати свої вміння та розвиватися. До організації фестивалю долучилися й місцеві підприємці – страви на вогні та катання верхи для дорослих, атракціони та солодощі для дітей. Кожен міг собі обрати дозвілля до душі. Наступний фестиваль у Буштинській громаді проведуть вже наступної неділі у селі Новобарво. Він буде присвячений тематиці пасіки й меду.